Подкатите нас, пожалуйста. Ви знаєте, в світі більше 2 мільярдів людей, які не мають чистої води, які просять у Господа кожного дня поток води джерельної чистої. На жаль, цю воду використовують не завжди правильно. Для того, щоб зробити один автомобіль, потрібно 150 тонн води. Для того, щоб зробити джинси, брюки, необхідно 6 тонн води. А кожного дня людина використовує 200 або 300 літрів води. А для того, щоб мати здоров'я, мати життя, необхідно 2 літри води вживати кожної доби. І тоді наші аптеки не потребують наших зусиль. Вони не потребують наших грошей, тому що вода, вона зцілює, вода, вона дає життя. Ми вдячні Господу за хліб, за Боже Слово і за воду. Помолимось, Господи. Люблячи Батько наш Небесний, ми, діти Твої, предстали пред велич Твоєї щиро вдячні. Вдячні за хліб життя, вдячні за Слово Твоє. Вдячні, що ти подарував для України джерельну чисту воду. Ми дякуємо тобі, Господи, за велику ласку, за велику перевагу, яку маємо в цей день. Подякуємо тобі, нашому Спасителю Господу. Дякуємо тобі, Боже, за те, що ти давав цю воду життя для кожного з нас. Ти є Альфа і Омега, ти є початок і кінець. Ти, Господи, даруєш дарма цю воду для кожного, хто молиться до тебе і взиває до Господа. Благослови народ України. Допоможи, вживаючи цей хліб, вживаючи Боже Слово, Боже Вживаючи мати здоров'я, мати життя. Все, вот так вот, да, слава Богу. Так что, друзья, свято подяки продолжается, праздник благодарения в Украине. Слава Богу, верующие разных конфессий, разных деноминаций вместе славят Господа Бога, благодарят. Нам есть за что Богу казати дякую. Аллилуйя. Пусть Бог благословит вас. Мы маем еще короткий час. Михаил Степанович, слово. Продолжим традицию, которая родилась на Майдане. Ми 3 рази прославимо Господа. Я скажу слава Ісусу, 3 рази піднімо руку, ми всі скажемо слава, слава, Алілуя. Слава. Ісусу Христу! Слава, слава, слава! І всі сказали амінь! Амінь.